Мукачівська міська організація Товариства Червоного Хреста України Закарпатської області допомагає потребуючим жителям міста засобами реабілітації. Пункт прокату засобів реабілітації та медичного призначення Товариства Червоного Хреста України створюється з метою організації системи прокату та повторного їх використання. Засобами реабілітації та медичного призначення рахуються милиці, ходунки, стільці, туалети. Милиці та ходунки можуть отримати люди, які належать до першої чи другої групи інвалідності. На строк до 3 місяців можна буде отримати реабілітаційне обладнання безкоштовно. Також у організації є каталог, де потребуючі можуть замовити необхідні їм засоби. Ми на даний час маємо ходунки і регульовані палочки. Записуватися в чергу, і ми будемо заказувати і видавати людям потребуючим. Для того, щоб отримати те, чого найбільше потребують незахищені верстви населення, потрібно мати з собою документ, що засвідчує особу. Пані Галина розповідає, що мукачівці активно користуються пунктом прокату. Уже ми видали 2 ходунків, уже користуються люди, от тепер вже повинні повернути, і ми отак будемо наступним видавати. Для отримання засобів реабілітації потрібно звертатися в Мукачівську міську організацію Товариства Червоного Хреста України з 9 до 15 години кожен день, крім вихідних.